Привіт всім! Наша сьогодні розпаковка Новий рік. У нас буде салат такий, купили ми зелень. Потім зелень підогнали нам, дали, типу, як в подарок. Огірочки у нас, сухарики, колбаска, отака ось прошуто добрезна, грибочки. Палички крабові, не знаю, кудись, ну підуть. Грудка куряча копчена. Кусочок такої ковбаски. Авокадо. Буде в нас торт із суші. Копчена гомілка. Отака рибка сьомга. Потім отакі сухарі будуть бутерброди. І корочка, звичайно, спецпосол. Провірена вже. Такі тарталеточки будуть у нас начинені, двох видів, будемо придумувати. Креветочки на суші, маслинки, отакий сирочок у нас, кудись його втикнемо. Сир обичний, плавлений, рибка лосось шматочками піде на суші. Ну як же без бухлішка на Новий рік? Я не п'ю, чоловік у мене буде з кимось пити, можливо, якщо буде настрій. Звичайно, ананасик, бананчики, хурма, лимончик, лайм кудись приткнемо. Поїхали далі. Шпротики на бутербродики, горошок як без олів'є Новий рік. Ще такий морський коктейль додамо, якийсь салатик. Може, навіть і в олів'є. Це було. Оце на торт вершки. Торт зараз буду пекти. Ананаси для відбивних. Ананаси для салату. Ну і, звичайно, найулюбленіше шампанське. Як без нього Новий рік. Масилко на бутерброди. Ще колбаска отако. І сочок, як хто не п'є, а дітей у нас багато. Мандарінів, кульочок невеличкий. А ще осталось то помідорки черрі на салатик. І ще поза кадром вже відбивні зроблені, котлетки будуть. Ще може копчена качечка. Ну, оце така розпаковка. Всім смачного, ідемо готувати.